Життя сучасної людини з кожним днем прискорюється. І не завжди у фокус уваги потрапляє таке уразливе, але найважливіше у нашому житті – світ дитинства. Сьогодні майже половина жителів нашої планети проживає в містах-мільйонниках та має свої особливості, про які ми знаємо дуже мало. І щоб показати буденне життя дітей у різних країнах, в мистецькому арсеналі в рамках фестивалю молодих художників проходить фотовиставка «Діти світу». Ми, як організатори даної виставки, зібрали роботи цікаві із різних країн світу, фотохудожників, які подорожують. Це Туреччина, це Об'єднані Арабські Емірати, це Сполучені Штати Америки, країни Латинської Америки, мандрівники видатні, які фотографують дітей у різних країнах, аби зібрати їх всіх в одному місці та показати багатство культур нашої планети та знайомлять дітей із мистецтвом фотографії. У цих фото поєднується краса і простота одночасно. Дитяча радість, звички, бажання пізнати світ і бути щасливими. Мені більше всього подобалась картина з верблюда, тому що у верблюда красиві очі, великі. Мені дуже фотографія подобалась про одного мальчика. Він був весь змазан краской на синем фоне, и он прям пылает всей радости и счастья. Мне понравилась фотография веселого мальчика с краской на одежде и на лице. Ну, мне кажется, то, что это какой-то у них там праздник происходит или что-то типа того. И улыбка у них радостная. Улыбка – это символ радости. Я тоже хотела бы стать фотографом и... Ну, це моя мечта дитинства. Сьогодні ми запросили дітей із багатодітних сімей і дітей, які цікавляться мистецтвом, аби вони змогли на власні очі побачити. І організували для них воркшопи. На даний момент вони малюють. Далі їх чекають смачні подарунки та весела вечірка. Важливо для фотографа зловити необхідний момент, вибрати красивий план і зробити унікальний кадр. І так хочеться бачити на цих фото очі щасливих дітей.